Ви помітили цей символізм, що ця масована атака, коли це було вівторок, якраз відбулася в річницю, в роковини оцих перших розстрілів. В такий спосіб Путін показує, що для нього Майдан – це є антиросійська дія, і він має покарати, він має нагадати, що в цю річницю, коли Майдан, власне, зайшов в найгострішу свою фазу, як антиросійський проект, що він має бути отак сакрально підкреслено атакою, кулеметами, танками та іншою зброєю, забороненою так званими мінськими тими домовленостями. І оця атака, я щось таку маю, я і мав, і ще маю, добре, таку мізерну надію на те, що наш головнокомандувач тимчасовий, якось ось ця атака змусить його в своїй голові провести таку глобальну переоцінку, таку розмову з собою на тему «Місце Росії в моєму житті». Тому що він далі в тих самообманах. Перестать стріляти. Мир, дружба, жвачка. Два братні народи. Дружба з Росією обов'язково має відновитися. І тепер на кону стоїть навіть не його президентство, не його рейтинги, не його неуміння визнавати свої помилки. Ну, от всяке буває. Ну, от може він щиро думав, що Путін в його очах, ти ж офтальмолог, можна побачити в очах, крім кон'юнктивіту, ще й мир і любов, розумієте? Що може Путін – це взагалі біла пухнаста лапочка. Може він вважав дійсно, наш головнокомандувач, що Путін – це є прекрасна душевна людина, з якою можна чарчину перехилити, поговорити про мистецтво. Ну, думала так людина, великодушно, ну, помилився. Це неуміння визнавати свої помилки, ну, це катастрофа, це недостойно. Так от, власне, я ж кажу, оці самообмани, в яких він досі перебуває, вони роблять зарушником цілу країну, яку заводять оці злоякісні, такі патогенні, шкідливі самообмани. І ви помітьте, як вони цікаво роблять цю технологію. Вони ввели таке поняття, як мова ворожнечі. Я дивився цю програму, де і мене зарахували в цю мову, маю честь в ній фігурувати. От ви уявіть собі, що поділ на мову ворожнечі і мову примирення, так звану, для мене цей поділ є найзухвалішою, найтакою бруднішою технологією всієї цієї малоросійської шобли. Тому що, уявіть собі, в мову ворожнечі завели всіх українських патріотів. Всіх. Кожний український патріот, який говорить антиросійською риторикою, є звинувачений у мові ворожнечі. Тому що ми ж братні народи, курва, перепрошую, нам треба, значить, дружити до гробу. Бажано до нашого гробу, тому що вони нас убивають, а не ми. А в той же час мову примирення, мову соплів, мову мазохізму сповідують хто? Вся ця кончена вата. І вона нас буде звинувачувати в тому, що ай-яй-яй, не треба. Вони ніяк не можуть зрозуміти, що тут справа не в кровожерливості, не в бажанні воювати. Ніхто з тих, хто говорить гострими наративами, ніхто з них не хоче крові наших солдат, ніхто не отримує, повірте, задоволення від тих щоденних смертей. На це ж смішно буде так думати. Просто чому, в тому числі гуманітарні люди, говорять про антиросійську риторику? Бо вони знають, що таке мир з Росією. Знищення без війни – це є основна технологія Росії по знищенню будь-кого, хто ліг під неї. Тому оцей мир з Росією – це якраз найбільша, ну, така омана отих всіх сопляків, які вірять про дружбу з Росією. Росія вміє знищувати без війни. І в тому плані війна, як дуже гостра, відкрита фаза опору, вона в даному випадку, як би цинічно це не звучало, сприйміть це правильно, це якраз є добрий показник того, що цей народ опирається. Тому що гнити в Росії, мовчати в Росії, лежати під Росією ми зможемо завжди. Тому я, власне, і говорив про повний розрив із Росією, і це стоїть на кону. Про повний вихід із тої ідеї руського міра, де нас там бачать. І ви знаєте, я чому говорю про повний? Бо на половинку, на третинку і на четвертинку не вийде. З таким монстром, як Росія, відбувається або-або. Або ти від неї відриваєшся з м'ясом, як це зробили всі пострадянські країни, Прибалтики, вся Європа, яка була в соцтаборі. Або ти просто поглинаєшся Росією. Тут або-або. І оцей мир в даному випадку дорівнює лягти під Росію. Мир може настати хоч завтра. Достатньо буде просто погодитись на всі путінські умови,
зробити Україну продовженням Росії, живіть собі в мирі, будь ласка. А вам це треба? Мені здається, що треба ставити інші акценти. Єдиною перемогою тут буде, власне, оцей вихід з російського міру, з руського міру. І ця війна для мене, це не є війна за Донбас. І не ображайтеся, що я це кажу. Це взагалі не є війна за території і за Крим. Це взагалі мовчу, бо я скептик. Це є, власне, війна за оцей вихід з Росії. Вихід з російського проєкту. І тут мене часто запитують, а хто винен? Я чому казав, що Майдан дорівнює війна? Це нам путінські пропагандисти сунуть цю ідею. Майдан призвів до війни. Якби ви не рипалися, у вас би все було б нормально. У вас був би Донбас, був би Крим. Це ви, майдануті, принесли в український дім війну. Вони нам це кажуть відкрито.